Я думаю, що розкачка пані Гонтаревої, вона тягне гривню донизу. Тому це все йде ціленаправленно. Картинка для російських ЗМІ буде, звичайно, дуже хороша. Київська хунта не справляється з народом і не може удержати власть, чи щось на кшталт того. Другий момент, то, що потім буде гратися тема тарифів. Щодо інших моментів, які можуть переслідувати організатори цих мітингів, це торги навколо бюджету, щоб щось собі там вициганити і виклінчити, чи навпаки щось там врегулювати чи вирішити. От. А чому біля НБУ проводять? Тому що посада голови Нацбанку, я думаю, що це і є головний предмет торгів, як то кажуть, так званої опозиції. У нас є Юлія Тимошенко, опозиціонер, у нас є опозиційний блок. В них зараз йдуть змагання, хто з них більше опозиціонер.